Сьогодні день, який буває раз на 4 роки. Астрологи вважають, що цього дня народжуються щасливчики. Вони наділені пророчим даром і приносять успіх. Унікальних іменинників, які з'явились на світ сьогодні, ми знайшли у міському пологовому будинку номер 2. У високосний день високосного року у міському пологовому будинку номер 2 станом на 12 годину народилося дві дівчинки. Це не більше і не менше, ніж зазвичай кажуть лікарі. Щодоби тут на світ з'являється 10-12 немовлят. Вікторія, саме так назвали дівчинку, яка першою народилася 29 лютого у другому вінницькому пологовому будинку, про рідкісну дату свого народження навіть і не думає. Вона мирно посапує носиком і не знає, що світ день народження буде святкувати раз на 4 роки. До зайвого дня в календарі мати маленької Вікторії ставилась неоднозначно. Лякали за бубони. Усі страхи пройшли одразу після пологів. З народженням своєї дитини ставлення зовсім міняється, тому що завжди вважаю, що своя дитина унікальна, і ця дата також унікальна буде для мене і для нашої сім'ї. Те, що її дівчинка народжена саме 29 лютого, буде винятковою, вважає і ось ця жінка. Людмила каже, що не переймалася датою народження дитини. Ми, чесно кажучи, навіть на 29 не намірювалися. Ну, якось так сталося. Напевно, захотілося бути унікальною. Як правило, дату народження своїх дітей батьки записують реально, говорять лікарі пологового будинку. Проте святкують по-різному. Для дуже скромних людей це дасть змогу їм святкувати день народження раз в 4 роки. А для заповзятих людей вони будуть святкувати день народження, можливо, не 1, а можливо, ще й 28 лютого. Я думаю, що це буде залежати від особистості людини. На землі проживає близько 4 мільйонів людей, що народились 29 лютого. Цю дату нумерологи вважають днем вічної молодості. За шотландською традицією, 29 лютого жінка може запропонувати шлюб чоловікові. У разі відмови той повинен сплатити штраф. Олена Гук, Михайло Гудзікевич, телеканал «Віта».